Усім привіт! Web-Systems TV знову на зв'язку. Сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як Shopify. Для чого він, що це таке. І, можливо, хтось з вас вже чув, або не чув, або десь, можливо, читав і вже використовує це для свого бізнесу. Давайте розберемо, що це таке, більш детальніше. Погнали! Отже, історія Shopify. Давайте поговоримо спочатку про те, що це таке Shopify і з чого він починався, і чому бізнес так сильно любить його у світі. Shopify взагалі це SaaS-платформа для електронної комерції, або ж для створення інтернет-магазинів. В першу чергу Shopify був створений як інтернет-компанія у 2004 році і називався Jaded Pixel Technologies. Її засновники шукали на ринку тоді готове програмне забезпечення для того, щоб продавати сомборди онлайн. І так як вони не знайшли готового програмного забезпечення, вони задали собі питання, а чи не створити нам такий продукт, який підійшов би для всіх і можна було б легко та швидко створити інтернет-магазин, буквально ж кілька кліків. І саме тому у 2011 році Shopify залетів на ринок і його перейменували з JADEX Technologies у Shopify Incorporated. Активність Shopify. Shopify взагалі вже налічується більше 2 мільйонів сайтів на сьогоднішній день за даними сайту buildwiz.com. І насправді ця цифра може здатись не такою ж і великою, 2 мільйони, але ж все ж таки Shopify займає другу позицію у світі за рішенням електронної комерції. Перше місце займає WooCommerce, якого налічується майже 3 мільйони, але все ж таки варто пам'ятати одну важливу річ. Shopify в першу чергу був задуманий саме як програмне рішення для електронної комерції, в той час як WooCommerce – це плагін розширення для WordPress. А WordPress, як нам відомо, задумався першочергово не як рішення для електронної комерції, а рішення для блогосфери. Чому Shopify став настільки популярним? На початку цього відео я вже казав, що це в першу чергу SaaS рішення. Тобто воно було створено для того, щоб можна було максимально швидко та зручно, без написання технічного завдання, без додаткових рук, тобто програмістів, дизайнерів, можна було легко та просто створити інтернет-магазин, і причому навіть не обираючи веб-хостинг, на якому він буде знаходитись. Shopify був створений для того, щоб ви у кілька кліків могли зробити інтернет-магазин, обрати собі в налаштуваннях адмінпанелі дизайн, додати свої товари, та вже можна було б розпочати процес продажів на вашому готовому онлайн-майданчику. Але, як і всюди, є свої підводні камені, і про них трошки далі ми поговоримо. Отже, яка відмінність Shopify від інших систем управління контентом? В першу чергу це те, що вам не обов'язково потрібно мати програміста, який повинен вам запрограмувати ваш інтернет-магазин, натягнути дизайн, перевірити тестуваннями його, як він чи коректно працює, чи оформляється замовлення і так далі. Але не все так просто. В першу чергу для того, щоб створити вам інтернет-магазин на Shopify, самостійно вам потрібно не зареєструватися, а взагалі мати хоча б базове розуміння англійської мови, щоб можна було читати інтерфейс на сайті, який є, і мінімум середній рівень англійської мови, щоб можна було читати технічну документацію, якщо вам знадобиться якийсь додатковий функціонал, тому що ні російської, ні української на сайті Shopify немає. Друге, що вам потрібно знати, що Shopify, знову ж таки, це SaaS рішення, тобто за доступ до неї вам потрібно буде платити. Після реєстрації вам надається пробний період у 14 днів, де ви можете попробувати, пощупати весь функціонал, зрозуміти, як все працює, і, можливо, хтось за 14 днів вже зможе запустити інтернет-магазин повноцінно і навіть протестити його в реальних продажах, але насправді це доволі важко за 14 днів зробити це і запустити весь процес. Ось, тому на сайті Shopify є детальна таблиця з цінами та тарифними планами, які описують саме, який функціонал входить в ту чи іншу вартість. У Shopify є два виділених тарифних плани, вони називаються Shopify Lite та Shopify Plus. І різниця між ними, в принципі, доволі таки колосальна. Shopify Lite – це мінімальний тарифний план, який вартує $9, і у ньому мінімальні технічні можливості, але їх все ж таки достатньо для того, щоб продавати в інтернеті, на відміну від Shopify Plus, вартість якого в місяць сягає $2000. Основна відмінність тарифу Shopify Plus над усіма іншими – це, звичайно ж, те, що це забігаючи наперед, тому що я планую серію відео зняти більш детальніше, це те, що ви можете кастомізувати чекаут, тобто процес оформлення замовлення в корзині. Усі попередні тарифні плани не дозволяють цього робити. Таким чином, у Shopify є цілих 5 тарифних планів, розпочинаючи від $9 і далі 29,
79, 299 і $2000 і більше в місяць за обслуговування. Ще наостанок хочу сказати те, що основна різниця між ними також це, в залежності від вартості тарифного плану, це те, що Shopify також бере додатковий відсоток за кожну транзакцію. І зрозуміло, що чим вищий тарифний план ви візьмете, тим нижчий цей відсоток. Отже, підводячи підсумки, для кого ж все ж таки Shopify? Shopify підходить в цілому усім, хто займається електронною комерцією. Це від малого бізнесу до дропшипінгу. Shopify, на відміну від звичайних класичних CMS-систем, наприклад, як WordPress, немає нічого зайвого. Він заточений і був задуманий лише для одної цілі – це для продаж. Але ж все ж таки є певні винятки, і Shopify інколи використовує, як, наприклад, для створення сайтів візиток. Тому що вам нічого не мішає просто вимкнути корзину або забрати з інтерфейсу, з вашої теми, яку ви обрали, або з вашого унікального дизайну. Або ж навпаки, Shopify інколи використовують як headless рішення, це таке доволі об'ємне кастомізоване рішення, де Shopify виступає просто як, наприклад, фронтом. Але про це ми поговоримо в наступних відео, тому що це доволі таке велике і складне питання. І варто також не забувати, що Shopify має дуже багато все ж таки вбудованих інтеграцій для того, щоб можна було розпочати продажі і працювати з цією системою. І це і інтеграція з електронною комерцією Google аналітики, і інтеграція з Facebook та Instagram, інтеграція з Pinterest. І це все безкоштовно, і це все працює вже з коробки, вам лише необхідно ввести або API-токен, або логін, пароль та спокійно працювати з сусідніми площадками, рекламувати ваш товар і продавати його також там. Також Shopify має свій маркетплейс готових додатків, як платних, так і безкоштовних, для того, щоб ви могли розширити ваш функціонал. Але це також тема для наступних відео, тому слідкуйте за нами. До речі, якщо вам цікаві такі коротенькі огляди про CMS-системи, то зараз саме час поставити палець вверх, щоб я розумів, що вам ця тема цікава. Ну і ось така інформація від мене для вас про систему електронної комерції Shopify, і я сподіваюся, що вам було корисно. Порадуйте мене своїм коментарем під цим відео, кліком на дзвіночок, ну і підпискою на наш канал. А з вами був Web Systems. До зустрічі!